Вранці заходимо в одне із хмельницьких відділень «Укрпошти» поглянути, чи купують містяни нову марку «Зброя перемоги» воєнної серії «Укрпошти». Біля віконечка, де продають марки, з десяток людей. В одні руки, каже продавчиня Алла Бацюра, один комплект. Даємо по одному комплекту. По одному. Ось бачите, мужчина, покажіть. Один комплект, конверт. Хоча вони філателістичний абонемент мають. Вони абонемент купляють на рік і цілий рік вони. А чого так мало даєте сьогодні? Ну, таке розпорядження. Перший день. Мала кількість випуску – 200 тисяч. Хмельницький колекціонер Дмитро Казанцев розповідає, вийшов з дому рано, щоб встигнути придбати чергову марку популярної воєнної серії. Це не тільки марки філателістичні. Це піднімає і дух людей. За його словами, у відділенні пошти зустрів друзів-філателістів, яких в Хмельницькому небагато, тому всі один одного знають. Та каже, за якими марками цієї серії були найбільші черги. Дуже був великий ажіотаж після виходу марки «Русський корабль». А потім, коли «Русський корабль» все, друга марка, да, то от саме велике ажіотаж. Черзі стояли, по-моєму, з 5 ранку чи щось таке було, неймовірно. Директор хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов розповідає, накладу 200 тисяч екземплярів маркованих листів, де в кожному 6 марок, цілком достатньо. Тираж маркованого листа лише 200 тисяч, вартість листа 90 гривень, з яких 18 гривень – то є благодійний внесок. Я думаю, що цього вистачить для тих, хто справді є поціновувачем української марки і хоче допомогти Збройним силам України. За його словами, марки з зображеннями сучасної зброї розробляли художники брати Сергій і Олександр Харуки за сприяння Міністерства оборони України та Оборонпрому. Вони в 2018 році розробили комахи України і цей, скажімо так, аркуш здобув найвищу філателістичну нагороду, статус найкращої марки світу 2018 року. Нова марка «Зброя перемоги», яка складається з 6 марок із зображеннями Хаймерсу, Стугни, Джавеліни, Байрактару, Нептуну та Вільхи, на думку краєзнавця Ігоря Западенка, вдала. І не тільки в художньому сенсі. Ця серія марок «Зброя перемоги», вона особлива ще й тому, що наші захисники, воїни Збройних сил України, вже мають навички і уміння користатися озброєннями різних країн. Коли ми переможемо, наші військові будуть бажаними найкращими інструкторами у багатьох країнах світу. Спецпогашення відбулося в День Збройних сил України в середмісті Хмельницького. Цей номінал відповідає для пересилання звичайного простого не рекомендованого листа в межах України. Із його слів, «Укрпошта» розробляє чергову марку воєнної серії, пов'язану з херсонськими кавунами. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.